Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги, шановні українці, я вам розкажу, чому немає Луценка. 5 подань від Генерального прокурора на народних депутатів. По кожному з них це мінімум 1.5 години. Якщо о 16 годині розпочинається розгляд подань, до 18 ми можемо пройти тільки одне. Усі інші подання, які повинні бути розглянуті в 7-денний термін, не розглядаються, і потім це підстава для скасування рішень Верховної Ради у Вищому адмінсуду. Неявка Генерального прокурора Луценка, незважаючи на весь його піар, як він тут бореться проти парламенту і проти депутатів, демонструє одне. Луценко не має чого сказати. Луценко обманює українців. Луценко розказує, як він бореться, а прийти сюди доповісти сфальсифіковані справи, в нього можливості нема. Ну і останнє. Луценко каже, що він у відрядженні. Я вам розкажу, в якому він відрядженні. До 2 ночі він п'янствував, а зараз відсипається. Хай зроблять аналіз. Аналіз вмісту алкоголю в крові. І побачите, в якому він відрядженні. Від фракції «Батьківщина» буде виступати Сергій Соболєв. Будь ласка, одна.